Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергетичного нагляду, з нами в ефірі. Пане Руслане, вітаю. Вітаю. Для початку, які сьогодні графіки відключень і обмежень заплановані, зважаючи на те, що це неділя? Так, ну, маємо вихідний день, прогнозувався відносно менший дефіцит генерації, але оскільки бачимо по значній території України суттєва хмарність, відповідно, обсяги виробництва електроенергії на сонячних електростанціях будуть дещо меншими. Тому фактично матимемо графіки обмежень, починаючи з 11 години дня і до кінця доби. А де найскладніша ситуація, якщо по областях брати? Ну, цей ресурс електроенергії розподіляється рівномірно між областями. Найскладніша ситуація пов'язана з двома чинниками. Це метеоумови. Напередодні пройшли сильні грози по західному регіону. Там зараз 452 населених пункта знеструмлено у зв'язку з погодним фронтом. А також прифронтові регіони, там 464 населених пункта знеструмлено через бойові дії. Пане Руслане, ви згадали про сонячні панелі, які через хмарну погоду сьогодні виробляють менше електрики. А я якраз пригадав, що на останній ставці президент всю її фактично присвятив ситуації в енергосистемі українській. І там було домовлено про розробку спеціальної програми, яка буде передбачати митні пільги і якісь інші пільги для для сонячних панелей, для систем зберігання електроенергії. Тобто це має бути якась державна програма. Чи є вже хоча б певні обриси цієї програми, чого чекати? Бо, я думаю, багато хто б при здешевленні сонячних панелей погодився б собі їх поставити. Так, зараз максимальна увага приділяється розвитку розподіленої генерації, причому будь-якої потужності. Це як і великі газопорошневі газотурбінні станції, які встановлюватиме бізнес, так і до самих невеличких таких індивідуальних приватних сонячних установок, установок зберігання електроенергії, які може встановити у себе кожен бажаючий громадянин. Відкриваються всі можливості для якнайшвидшого розвитку. Спрощується істотно процедура підключень, технічні умови на приєднання до електричних мереж обленерго зобов'язано видати протягом 2 днів, раніше це було до 10 днів. Також максимально спрощуються всі дозвільні документи, тепер достатньо лише довідки від військово-цивільної адміністрації про те, що такий об'єкт необхідно встановити, і максимально зелене світло для таких установок. Крім того, спрощуються митні процедури, податкові, а також розширено перелік об'єктів, які можуть попадати під програму кредитування 5-7-9. Ну, а також безпосередньо для громадян буде діяти через фонд розвитку підприємництва спеціальна програма пільгового кредитування безвідсоткового на період до 5 років. Ну, а якщо коротко описати ефективність цих сонячних панелей зараз, звичайно, середньостатистичне домогосподарство, приватне, може себе забезпечити хоча б на денний час електрикою від сонячних панелей? Так, і такі господарства не лише себе забезпечують, а вони підтримують і всю енергосистему в цілому. Оце це, що я згадував, сонячна генерація, яка кожного дня нам дає велику підтримку протягом денного періоду. Це мається на увазі не лише великі потужні станції, якими володіє бізнес, а це також оці всі індивідуальні, приватні, невеличкі дахові сонячні електростанції, яких у нас вже тисячі, але вони вносять надзвичайно вагомий внесок у підтримку енергонезалежності країни. Я розумію, що ви можете не знати, але про всяк випадок спитаю. Якщо раптом не знаєте, то не знаєте. А скільки в середньому коштує забезпечити один будинок приватний такими сонячними панелями, ну, щоб він генерував хоча б 5 кВт? Візьмімо це для середньостатистичного будинку як мінімальна межа, яка потрібна. Ну, зараз ще й істотно знижується вартість сонячних панелей. Вони у світі кожного року їх ціна падала. Ну і зараз можна говорити про якийсь, скажімо, мінімальний базовий набір, починаючи орієнтовно там від 5 тисяч доларів, можливо, 10 тисяч доларів. І а є підрахунки в такому разі для держави, скільки це може додати нам і в загальну електромережу?
Наразі нам вже зараз сонячні станції щоденно додають близько 3 гігават потужності. Теоретично можна додати, як мінімум 1 гігават уже цього року можна створити додатково. Взагалі очікування такі, що держава, уряд створює максимально сприятливі умови для бізнесу і для громадян, а коли такі умови створені, то можна очікувати лавиноподібний ріст подібних установок. Зрозуміло. Дякую, пане Руслане, за таку детальну інформацію. Будемо сподіватися, тому що справді все переходить на автономне. Автономне опалення, автономна електроенергія – це до ідеї про незалежність. Руслан Слободян, голова Державної інспекції енергонагляду України, був з нами на зв'язку.